Кількість жертв внаслідок російського удару по будинку в Запоріжжі зросла до чотирьох. Тим часом п'ятеро людей вважаються зниклими безвісти. З посиланням на дані офісу генпрокурора, попередньо ракета ЗРК с 300 влучила по п'ятиповерховому будинку, внаслідок чого відбулося його руйнування. Уламками та вибуховою хвилею пошкоджено багатоповерхівки, розташовані поряд, а також автотранспорт місцевих мешканців. Додають правоохоронці. Наразі на місці події працюють слідчі. Триває пошуково-рятувальна операція. Інформація щодо постраждалих уточнюється. Тим часом прокуратура вже розпочала досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. На удар по будинку в Запоріжжі відреагував президент України Володимир Зеленський. Держава-терорист хоче перетворити кожен день для наших людей на день терору, але зло не запанує на нашій землі. Ми виженемо всіх окупантів, і вони обов'язково відповідатимуть за все. Написав він, показавши відео з місця трагедії.